На Закарпатті оголосили штормове попередження. Там сильний дощ. В низовині йде другу добу. До 1 метра зріс рівень води на річках. У нижніх течіях Латориці та Бружави вода підніметься майже на 2 метри. Синоптики прогнозують лавину небезпеку на високогір'ї східної частини Закарпаття через сильний снігопад та хуртовини. На дорогах ожеледиться. Проїзд через усі перевали поки відкритий. Рятувальники закликають водіїв бути обережними, особливо на спусках та підйомах. Місцями тут густий туман. Дощ нині на більшій частині країни, в західних областях, з мокрим снігом на дорогах ожеледиться. Боротьба антициклона із скандинавським циклоном. Він досить глибокий, він буде просуватися по півночі України, і це буде на протязі всього тижня буде йти, погодні танці.